хайпати. Але Зеленський використав превосходні в формі хайпанути. Чому так загострив президент увагу на цих речах? Знаете, позитивным є то, что президент Украины Владимир Зеленский уверился наконец, что последствия хайпа от церковного вопроса направлені на розкол общества. 5 марта він то казав, що люди, котрі хочуть піднімають вопрос церкви, хочуть временно хайпанути. Ну, про це ми читаємо іздання «Страна». Річ у тому, що може восстати проти нарушення прав віруючих вся держава, подобно Чорногорія, і може знести не лише нинішню власть, а й в будущому їм і подобним закрити на все путь у власть. А потому, я думаю, президент предупредив. Лучше остановитися. Также Володимир Зеленський уповів, що усі, хто піднімать вопрос національності, вопрос язика, вопрос церкви, то всі такі люди, котрі хочуть хайпанути щось временне. Як і цю фразу прокоментували політологи і прості віруючі. Виступає на форумі «Україна-30», «Культура», «Медіа», «Туризм». Глава государства отозвався на вопрос о статусі українського язика, коли повів, що ще більше треба заявляти, це боротися за українську мову, коли в Конституції все чітко було прописано. Один державний язик, всі остальні язики в рамках національної меншини. Державний язик український. Ну а що він далі повів, що тим не може согласитися повністю, бо він включив вопрос церкви в'єднано з вопросом національності і язика. Стоп! Всі люди різних національностей об'язані піднімати вопроси свого національного язика, культури, своєї національності. Тут не просто хочуть, мусять, і тут все законно. Не треба було всі три питання скласти в один, до кучі. Ведь хто піднімає вопрос національності і язика свого, це є патріот народу. А ви хто піднімає вопрос церкви, ну так то всі люди хочуть дійсно по президенту хайпанути временно виграшів. Хоча предыдущий президент проіграв із тим, що хотів хайпанути другу релігію і подумав, що його поддержать. А поддержки не отримав. Вопрос, звісно, в тому, на що він таку заяву робить. Президент має право сам такий антидержавний процес хайпизації у своїх чиновників, міністрів або Верховної Ради сам встановити. Він же гарант Конституції. Простий народ цим не займається. Значить, ці слова президента адресовані українським чиновникам і депутатам Верховної Ради. Президент уверений, що направлені всі сили, ті наслідки на розкол общества можуть бути для тяжких наслідків цілої держави.